Мої вітання, це програма «Громадський контроль» і традиційно з вами спілкуємося на актуальні теми. Сьогодні в нас у гостях Олександр Пацкан, заступник голови Закарпатської ОВА. Мої вітання. Доброго дня. Ми сьогодні з вами будемо наших глядачів більше інформувати про те, що ж цікавого відбувається у нашому краї, в нашому регіоні у плані цифровізації. Тому що дуже багато нових послуг, дуже багато нових якихось впроваджень, про які люди мають знати. Тому давайте з вами розпочнемо із того, що найцікавішого за останній час вдалося впровадити. Ми працюємо постійно, кожен день, і автоматизуємо практично всі процеси, які відбуваються в Закарпатській області. Це може стосуватися, як, наприклад, адресних реєстрів, це може стосуватися пенсійного фонду, це може стосуватися соціальної сфери, економіки, медицини. Практично все, що людина може собі уявити, ми намагаємося це оцифрувати. І дуже багато проробили роботи за цей рік. Наприклад, ми дуже багато пропрацювали зараз над впровадженням порталу відкритих даних. Це і адресні реєстри, де людина може дуже швидко зайти на портал, подивитися на інформацію про свій адрес, про свій реєстр, де вона знаходиться, чий будинок занесений в реєстр. І це все можна зробити в автоматизованому режимі. Також дуже багато ми попрацювали цього року над впровадженням нашого порталу, який практично замінив нам всі послуги і інформацію, яку ми тільки можемо уявити. Ми намагаємося його накопичувати. Це наш портал «Допомога Закарпаття». І зараз він має перерости в додаток, і ми працюємо над тим, щоб людина в смартфоні мала дуже швидко, зручно, не на порталі, а вже у себе в смартфоні, як додаток, як застосунок, зайшла і отримала ту чи іншу послугу. І практично вже ми знаходимося десь посередині дороги. Я думаю, що на слідуючий рік, там за місяць-два, у нас вже буде свій особистий додаток в Закарпатцію, де буде нагадувати нам цифрове Закарпаття. Тобто ми його назвемо «Моє Закарпаття», де людина швидко і зручно може отримати ту чи іншу інформацію або отримати ту чи іншу послугу. Також дуже багато послуг на порталі ми запровадили, які стосуються військовослужбовців, наших, їхніх сімей, родин, де людина може, не ходячи по тих чи інших закладах, в автоматичному, автоматизованому режимі надіслати ту чи іншу послугу, отримати там заявку, наприклад, на отримання там військової допомоги або на отримання лікування курортно-санаторного лікування, або багато там військових таких послуг, які може людина, не заходячи до військкомату чи до Закарпатської ОВА, отримати через наш портал. І буквально це дуже швидко, зручно, 5 хвилин людина заповнила, заявка падає до адміністратора, який це все обробляє, він погоджує цю заявку, і людина вже отримує ту чи іншу допомогу. І ми намагаємося постійно розвивати цей портал, тому що ми бачимо, що він вже став досить популярним, і він може змінити нам, наприклад, ті послуги, які не надає всеукраїнська Дія, так? А у нас є послуги, які надає Закарпаття. Локальні, тобто, такі, так, так, локальні послуги. І ці послуги ми намагаємося всі застосовувати в нашому порталі. У нас ви можете дуже швидко, зручно в онлайн-режимі подивитися, наприклад, карту укриттів, тобто де бомбосховище наше, де людина дуже швидко, зручно, наприклад, навіть в пішому режимі може дойти до того чи іншого бомбосховища. Це все в онлайн-режимі. Карту всіх наших центрів надання адміністративних послуг. Амбулаторії. Абсолютно. Амбулаторії, лікарень наших і так далі. Ну, тобто розширяємо постійно функції і намагаємося багато нових послуг постійно впроваджувати на нашому порталі. Зараз ми теж працюємо над порталом відкритих даних, який буде актуалізуватися з нашою допомогою в Закарпатті, про те, що я вже говорив, де людина може отримати всю публічну інформацію, якої ми не бачимо зазвичай в житті. Тобто бюджети територіальних громад, наприклад, кожна, наприклад, людям цікаво, скільки заробила його громада, на що потратила, які фінансування надходять кожний там квартал. Тобто ми це все вже впровадили на нашому порталі. Це в такій статистиці досить красиві, актуальні. Ми можемо подивитися вже, що стосується практично кожної громади області. Тобто ми це буквально як звітність перед своїми виборцями. Так, це звітність громади, ну, керівництва громади перед своєю, перед своїм населенням. Так. І ми вже це можемо побачити, зайшовши на портал, обравши там аналітику, наприклад, і отримати ту чи іншу інформацію, яка би стосувалася громади.
Ми багато пропрацювали над послугою, наприклад, виїзду за кордон. Можна спокійно подати заявку на шлях. Не треба йти в адміністрацію, подати на нашому порталі. Також дуже цікава і важлива послуга була – це послуга впровадження національного супротиву, де фактично ми вже другий конкурс почали на впровадження цієї послуги. Тобто він досить був популярним і актуалізованим, і зараз вже люди другий раз вже можуть записатися, щоб записатися на національний супротив. І багато-багато таких новинок, які ми намагаємося впроваджувати постійно, щоб людям легше було. То головне, щоб людина хотіла і мала бажання знайти скористатися цією можливістю. Так, і дуже просто. Він вже настільки популярний, що його просто вводиш в Гуглі «Допомога Закарпаттю» і зразу перше це його підтягує до як основної сторінки. Тобто людина реєструється, чи яка вже зареєстрована, або реєструється і користується цим порталом. От пам'ятаю, коли була Дія, так, тільки розроблялася, люди дуже боялися щодо своїх публічних даних, так, особистих. Так. Тобто, щоб вони там якось не стали на широкий загал, щоб це не використали шахраї або в якомусь так іншому випадку. Наскільки ми «Допомога Закарпаття»? Ми не зберігаємо персональні дані, ми користуємося реєстрами, але навіть зараз ми будемо впроваджувати нові послуги, ми чекаємо буквально, я не знаю, там, як швидко спрацює комплексний захист інформації. Ми замовили КСЗІ для нашого порталу, щоб ми могли зберігати ці дані, щоб вони були захищені, і ми чекаємо погодження і сертифікацію відповідно, і після того ми вже зможемо мати навіть такі актуальні дані, і тобто людина може авторизуватися і не переживати за свої персональні дані. Ще про новинки давайте з вами поговоримо. Зокрема, мене особисто дуже зацікавив кабінет депутата, тому що це буквально руйнує всі кордони між депутатами та його виборцями. Тепер можна дуже швидко, напряму звернутися і гарантовано отримати відповідь. Так, ми анонсували десь пару місяців назад, що хочемо створити такий кабінет депутата. Проговорили це з головою обласної ради, з керівництвом обласної ради. Хотіли би презентувати, якщо депутати погодяться на такий кабінет депутата, то ми готові впровадити його. Тобто він вже практично у нас готовий як дизайн, як напрацювання, де людина може, любий виборець, вибравши свого депутата обласного, чи депутата районної ради, чи територіальної громади, звернутися до нього в електронному вигляді, тобто написати до нього звернення чи клопотання, і підв'язавши його електронну пошту, він отримає це клопотання до себе на електронну пошту і надасть відповідь ту чи іншу, вже яке буде запитання до нього, надасть відповідь до свого виборця. Чітко визначені терміни. Так, чітко визначені терміни. Так, це дуже класна можливість. Загалом цей рік став дуже продуктивним, також і у мережі розбудови ЦНАПів. Так. Майже у кожній громаді тепер є свій ЦНАП. Так, ми маємо бажання і дуже багато працюємо над тим, щоб в кожній територіальній громаді області ми мали свій центр надання адміністративних послуг. Тобто зараз у нас є 64 громади, і до кінця року, я думаю, що 57 ЦНАПів у нас буде. Зараз, на даний момент, у нас впроваджені, функціонують 54 ЦНАП. Є бажання, щоб фактично всі ЦНАПи в області, тобто, щоб людина не йшла десь, наприклад, до свого там районного центру, чи йшла до другої громади, а в себе вдома отримала, по-перше, надходження в свою громаду, а по-друге, послугу ту, яку, де вона може швидко і зручно отримати в себе вдома. І ми багато над цим працюємо. І за останні два роки ми відкрили біля 30 ЦНАПів, тобто в Закарпатській області. Це, я рахую, це як другий адміністративний центр у себе в громаді. Тобто любу послугу можна отримати в ЦНАПі. Все залежить від кваліфікації працівників ЦНАПів, від обладнання, яке там знаходиться в ЦНАПі, і від бажання самого керівництва ЦНАПу надавати більше послуг у центрах надання адміністративних послуг. І ми над цим багато працюємо, і зараз ми дуже таку зробили дружню сім'ю наших керівників ЦНАПів, де ми постійно обмінюємося групою новою інформацією, де допомагаємо їм розвивати мережу, і вдячний програмі ООН UNDP, яку ви дуже добре знаєте, яка нам фактично допомогла підняти рівень наших ЦНАПів обладнанням, різним програмним забезпеченням, технікою відповідною. Ми практично забезпечуємо ті чи інші ЦНАПи без
ну, без перестану, тобто постійно допомагаємо їм розвиватися. Так само тепер триває співпраця ЦНАПів та МВС, правильно? Так. Маємо вже 24 паспортні станції в наших ЦНАПах, що людина зможе прийти, отримати ID-картку, чи закордонний паспорт, чи обміняти паспорт новий на старий. І постійно теж розбудовуємо цю мережу, і є в нас така дійсно хороша співпраця з нашим керівництвом сервісного центру регіонального, і напрацьовуємо теж мережу. І є у нас навіть вже номерні знаки, є у нас напади, можемо отримати і техпаспорта, і номерні знаки. Тому це теж дуже важливо, що людина не йде, наприклад, десь в Ужгород чи в Мукачево, а десь у себе в громаді може отримати такі послуги. Ну, рік видається дуже плідним, дуже таким цікавим. Як ви бачите, наскільки населення активно використовує всі ці можливості, наскільки воно багато про них знає? Чи проводиться якась інформаційна така кампанія, щоб роз'яснювати людям, щоб люди не боялися? Тому що, наприклад, старше покоління, я думаю, воно завжди, знаєте, так, він в інтернеті, від того всього намагається триматися осторонь. Ну, ми, наприклад, дуже задоволені співпрацею із територіальними громадами. У нас в кожній територіальній громаді є цифровий лідер, який допомагає нам впроваджувати послуги, розвивати ці послуги. Є в нас керівники ЦНАПів, які теж обізнані, які теж допомагають нам. І я хочу сказати, що закарпатське населення досить дуже змістовно підготовлене цифровими навичками, тому що ми проводимо навчання, і вже цього року у нас план стоїть 170 тисяч людей, які мали би отримати цифрові сертифікати, і ми отримали вже цього року 120 тисяч таких цифрових сертифікатів. Тобто, виявляєте, яка частина Закарпаття не полінилася, перевірила себе на цифрову грамотність і отримала відповідний сертифікат того чи іншого рівня. І це дійсно підтверджений факт, тому що у нас це збирає Мінцифра, цю статистику, і вона її постійно нам оновлює. На даний момент у нас дуже хороша статистика по цифрограм. Цифровим навичкам. Ми вже другий рік живемо в умовах війни, і от я пам'ятаю, що на порталі також, наприклад, є реєстр волонтерів, наскільки я знаю, так, щоб люди могли довіреним особам надсилати гроші, так, щоб знали, що це перевірений фонд або щось інше. Давайте поговоримо саме про категорію волонтерів та внутрішньопереміщених осіб, які для них доступні послуги, наприклад, на порталі «Допомога Закарпаття». Саме перше, що ми зробили на порталі, це ми розмістили всю мапу наших волонтерських організацій, де людина в будь-якому районі Закарпаття могла знайти ту чи іншу волонтерську організацію чи фонд, де вона могла звернутися там за допомогою там грошовою, продуктовою, житловою, там, і вона могла туди спокійно звертатися. І ми фактично постійно співпрацюємо із нашим соцзахистом, департаментом соцзахисту, і зараз розробляємо такий теж кабінет ветерана. Тобто це означає, що вся база ветеранська може бути у нас розміщена, і ветеран може звертатися в будь-який момент до соцзахисту, і про нього буде відомо, про цього ветерана в кожній територіальній громаді, і він може звернутися онлайн на отримання тої чи іншої допомоги, чи послуги, чи, наприклад, там грошової допомоги. І ми теж зараз розробляємо у нас на порталі кабінет ветерана, але він такий досить масивний кусок роботи, але зараз робота активно триває, і я думаю, що швидко ми теж зробимо цей кабінет ветерана. Взагалі, які плани є на 2024 рік? Тому що стільки роботи зробили у 2023-му, що нам здається, що вже немає що, ну, ви знаєте, що робити. Тут немає меж. Треба нам оцифрувати, наприклад, всі наші споруди, тобто всі наші будинки. Я маю на увазі присвоїти їм адреси, присвоїти номерні знаки. Тобто тут накопичення бази центрів надання адміністративних послуг. Ну, як я вже сказав, додаток обов'язково, щоб він нам замінив фактично. Було дуже важко, коли людина за комп'ютером, треба сісти за комп'ютер, знайти портал, але коли він у тебе буде на смартфоні, як дія, думаю, це буде набагато зручніше і швидше. Я теж тут хочу подякувати Віктору Федоровичу, який велику увагу приділяє цифровізації. Дійсно, він хоче, щоб Закарпаття розвивалося в цифрі, щоб воно було актуальним, динамічним, автоматизованим. І, ну, тут я від нього чую
відчуваю підтримку і фінансову, я маю на увазі, як обласна рада, так, і бюджету є допомога, і нам легше тоді впроваджувати. Я зараз хочу вам розказати за великий проєкт, який я мріяв, відколи прийшов на цю роботу, щоб впровадити в Закарпатті сет, тобто електронний документообіг всіх наших громад, не тільки Закарпатської обласної ради, так, чи адміністрації. А ми хочемо впровадити один єдиний електронний документообіг, щоб наше комунальне підприємство, інформаційно-аналітичний центр було адміністратором і впровадити цей електронний документообіг у всій області. Тобто, щоб він замінив повністю паперові носії. Тобто людина користується, наприклад, СНАП і своїм керівництвом громади, там водоканал і своїм керівництвом громади, керівництво громади з областю, область з обласною радою, ну і так далі, щоб це був один електронний документообіг. І воно там величезна економія. Ми підраховували, я навіть боюся називати ці суми, які можна зекономити за рік просто на бумазі. Я вже не говорю, що на інших носіях, на доставках документів і так далі. Це одна єдина база, яка фактично зробить нас прорив на Закарпатті. Ми дійсно важко йшли, ми могли почати впроваджувати в кожній громаді, але це би було роками. І ми терпіли, і зараз маємо частину бюджету з обласного бюджету, де ми закупимо обладнання, вже закупили, і хочемо закупити програмне забезпечення, хочемо закупити інтеграцію, навчання, впровадження, і там велику кількість ліцензій для обласної ради і для обласної адміністрації. А також наші громади теж підключилися частково до процесу, і багато громад теж закуплять ліцензії для себе. Ми практично все впровадимо, закупимо ці всі програмні забезпечення, обладнання, їм тільки треба буде купити ліцензію. Також провели перемовини з USAID Governo, і вони готові теж підключитися до проекту і закупити для всієї області ліцензії. Тобто, якщо нам вдасться зробити цей такий комплексний ривок, то на початку 2024 року, десь за 2-3 місяці, ми зможемо мати електронний документообіг у всій Закарпатській області. Тобто, ми можемо відмовитися повністю у всіх громадах, у всіх наших під розділах, у всіх департаментах, обласній раді, адміністрації без паперу. Я це вже чекаю, тому що в мене постійна проблема, в мене документи завжди десь, не в одному місці, завжди губляться, а так завжди відкрив, все доступно. Так, відкрив, і ти не скажеш, що ти не бачив цей документ, що він не прийшов там, наприклад, о першій годині, а завтра треба дати відповідь. Тобто це і дисципліна, це відповідь на питання, відповідь на заявку, чи клопотання, чи виконання того документу. І, по-перше, це величезна економія часу і грошей. Якщо ми зробимо такий прорив в Закарпатській області, те, що ми хотіли, а ми вже його почали, тому що обладнання у нас вже є. Зараз ми оголосили тендер на закупку програмного забезпечення, ліцензій, інтеграції, і ми зможемо зараз вже почати впровадження ще цього року в Закарпатській області електронного документообігу. Бачимо, наскільки активно триває вся робота за пророблений рік. І таке складається відчуття, що Закарпаття хоче стати цифровою столицею України. Закарпаття молодець. В цьому плані, так. Да, тому що Закарпаття вже третій рік знаходиться в десятці кращих областей з впровадження цифрових інструментів. Тобто наш KPI дає можливість говорити, що ми досить добре, як область, впроваджуємо цифрові інструменти. А, забув ще сказати, теж ми працюємо над унікальною можливістю. Зараз ми проробили із судовою гілкою влади України. Із електронний суд, так? Ми хочемо впровадити в області пілотний проект, де два наші ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг, запровадять у себе електронний суд, де людина не буде йти в суд, а своїм адвокатом прийде в спеціальне обладнане приміщення, де буде захищений відеоконференц-зв'язок, де буде відповідне обладнання, де буде помічник, який допоможе йому налаштувати відеотрансляцію і зможе провести онлайн засідання у себе у територіальній громаді. Тобто зараз дві громади погодилися на впровадження такого пілоту, і це буде унікальним моментом на Україні, тому що цього ще немає. І це буде Рахівська територіальна громада і Солотинська територіальна громада.
Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже амбітно. І я сподіваюся, що всі ці напрацювання, всі ці плани, вони реалізуються. І у 2024 році ми ще з новими ідеями, з новими силами будемо розвивати цей напрямок ще більше. Дякую вам. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте? Тільки побажаю, щоб люди користувалися зручними інструментами, цифровими інструментами, користуйтеся Дією, користуйтеся допомогою Закарпаття, користуйтеся швидкими рішеннями, тобто де ви не будете затрачати час на переїзди, на якісь додаткові там інші заклади, які вам треба відвідати. Багато цього можна знайти вже в автоматизованому режимі. Тобто зайти на портал той чи інший, там відкритих даних, Дія, портал «Допомога Закарпаття», з часом додаток і отримати ту чи іншу послугу в себе на телефоні. Користуйтеся можливостями, які економлять час і нерви. Так, і гроші. І гроші, так. Дякую вам за цю розмову, дякую нашим глядачам за увагу. Все буде добре, все буде Україна і залишайтесь разом із телеканалом М-Студіо.